Володимир знову зустрів свого героя на щиті. У вічну путь провели 38-річного захисника Сергія Лавриченка. Навчався у загальноосвітній школі номер 32, нині це ліцей нашого міста. Та водночас був вихованцем музичної школи «Гармонія». Потім вступив до технолого-економічного фахового коледжу Білоцерківського національного університету. Надалі проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. Коли повернувся до цивільного життя, працював на різних підприємствах нашого міста та за межами України. З коханою дружиною воїн виховував донечку і завжди піклувався про родину. Був щирою, добродушною, відзивчивою людиною. Мав золоте серце та золоті руки. Ніколи не відмовляв іншому потребі. З травня 2022 року Сергій добровільно став на захист України від російських агресорів. Мужній, хоробрий, відважний воїн на позивний «Шварц» мав повагу та авторитет серед побратимів та командирів. За мужні та самовіддані дії він був нагороджений відомчими відзнаками за стійкість та незламність, та медалю «Відвага та честь». Та 12 вересня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишились дружина, донечка, близькі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою. Проект рішення про дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сергія Сумлина. Згідно закону про заявлення корупції, я заявляю про конфлікт інтересів і голосувати не буду. Вас прошу підтримати даний проект рішення. За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що дострокове припинення повноважень Житомирського міського голови Сумлина Сергія Івановича проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради, а якщо бути точним, то одноголосно всі ті, хто брали участь у голосуванні. Сергій Сухомлин пішов у дострокову відставку. Депутати шляхом таємного голосування одноголосно підтримали це рішення. Вперше він був обраний на посаду Житомирського міського голови у 2015 році, а у 2020-му пішов на другий термін. Тоді було бажання зробити те, що до цього ніхто не міг зробити, і щоб Житомир було першим. Житомир першим там по заміні там освітлення. Житомир по різним рейтингам, по програмі підтримки Збройних сил теж був першим, другим. Там Житомирі найнижчі втрати в тепломережі в Україні. Першим ми реально зробили електронний квиток. Сьогодні це просто гордість наш клуб Полісся, наші хлопці, дівчата. Про своє наступне місце роботи поки що не розповідає. Раніше планував доєднатися до ЗСУ. Проте отримав відмову. Прийшов ЄВЛК, прийшов військомат, прийшов обласний військомат, отримав всі документи, погодження від сил безпілотних систем, але потрібно було погодження Генштабу, яке я не отримав, і тоді була інша пропозиція. Тепер обов'язки Житомирського міського голови виконує секретар міськради Галина Шиманська. На носі у нас опалювальний сезон і воєнний стан. Звичайно, легко не буде, але жінки ніколи не здаються. Жінки знають, що можна зорганізуватися, команда ж лишається, лишається депутатський корпус. Я думаю, що нам вистачить мудрості, толерантності, виваженості приймати мудрі рішення, в першу чергу, задля блага всіх жителів територіальної громади. Жінка вже окреслила першочергові задачі, які постануть перед нею на новій посаді. Найголовніше – вибудувати стратегію роботи з командою, правильно перерозподілити обов'язки і чітко знати, хто за що відповідає. У нас є багато незреалізованих проєктів, які треба буде робити. У нас є виклик, це наш 25-й ліцей, який ми маємо зробити. І, звичайно, зараз сама гаряча пора вчасно розпочати і нормально пережити, враховуючи умови воєнного стану, опалювальний сезон. Депутати подякували Сергію Сухомлину за ті роки, які він віддав для громади. Ми всі бачимо, скільки відбулося змін. Відкрилися і нові школи, і садочки. І є ті прекрасні зміни, які дійсно про розвиток нашої громади. Можливо, можуть бути і інші якісь рішення, хто так оцінить, хто так, да, як 3D-модель, хто з якої сторони стоїть і бачить. Але насправді от стратегічне бачення у Сергія Івановича є, і він завжди за те, щоб в громаді цей розвиток був,
щоб всі включалися в створення цього середовища, і це надзвичайно важливо. Під час сесії Сергій Сухомлин зауважив, що Житомир точно не залишає і сподівається, що зможе допомагати місту ще більше. Вікторія Кутунович, Ігор Литвак, телеканал СК1. У мережі маркетів АТБ поруч із цінником на деяких товарах з'явилися стікери зеленого кольору із написом «У Житомирі добре». Так позначають продукцію місцевих виробників. Виникла така потреба, як ідентифікувати нашого виробника серед продуктів, які представлені на полицях мереж. Ми розробили бренд «Добре», тобто домашні бренди. І таким чином вирішили розказати, ідентифікувати його на полицях супермаркетів. Мережа маркетів АТБ першою відгукнулася на заклик Житомирської міськради щодо маркування товарів місцевих виробників. Ми розуміємо, наскільки важливо в теперішній складний час просувати соціальні проекти у сфері підприємництва. Даний проект популяризує товари місцевих виробників не тільки серед місцевого населення та гостей міста, а також сприяє просуванню даних товарів в інші регіони. Наразі стікери з'явилися вже у 15 супермаркетах нашого міста – на хлібобулочних та молочних виробах, на морозиві, а також на цукерках і печиві. Так як сказали наші виробники, що цей бренд «Добре», він має стати знаком якості. Коли наш споживач або гості нашого міста, країни будуть бачити це маркування, вони будуть розуміти, що це дійсно якісний продукт, і він вартує того, аби звернути на нього увагу. Таку ініціативу реалізовують у рамках проєкту Європейського Союзу «ЄУФО-бізнес. Відновлення, конкурентоспроможність та інтернаціоналізація малого і середнього підприємництва». В рамках цього проєкту ми вже реалізували ряд заходів, які спрямовані на підтримку мікро- та малого підприємництва в Житомирі. Ми зняли більше 20 відеороликів, розробили каталог місцевого виробника. Наші підприємці були в Португалії, обмінювалися досвідом з місцевим бізнесом. Усі ці дії направлені на те, щоб допомогти місцевим підприємцям розвивати свій бізнес і популяризувати наше серед покупців. Житомирська міськрада закликає і інші мережеві магазини долучатися до проєкту. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Гімни і трени – книга Валерія Шевчука, у якій автор зібрав понад 200 давніх геральдичних віршів та панегіриків, перекладених українською мовою. Збірку поезій презентували у Житомирі на батьківщині письменника. Цей том Валерій Шевчук попросив видати до свого ювілею 75-річчя. Як він каже, це книжки про мудрість нашої нації, про нашу ідентичність. Ці поезії, вірші, вони складалися на честь нашої еліти. Це в основному це були меценати, які видавали книжки, і перша сторінка цих книжок відкривалася пошаною того мецената. Сам письменник входив до кола шістдесятників, тож довгий час він провів в архівах і підготував багато текстів. Дуже багато поробив таких перекладів рукописів, але далі він їх увібрав у збірки. 7 із них ми вже видали, але в нього на столі ще є 27 рукописів, не менше, і сподіваємося, що вони теж будуть видані. За словами депутатки Житомирської міської ради Людмили Зубко, повертатися до історії нашого народу особливо важливо, коли українці боряться за свою ідентичність. Мабуть, надзвичайно важливо піднімати безпекове питання. Якщо ми не знаємо, хто ми, яке наше коріння, якщо ми не можемо навіть проаналізувати шестдесятників, які обрали своїм кредом життя не боятися, то ми просто не пройдемо цю війну. Ми маємо ставати сильніше от саме через такі проекти, через те, що як ми читаємо, як ми заглиблюємося, як ми пізнаємо себе. Це такий внутрішній аудит себе, хто ми, чого ми тут. Книгу вдалося видати за ініціативи спільноти «Поступ 14», яка вже не вперше популяризує творчі доробки відомих українців. Кожен, хто долучався з «Поступу 14», ми виділили певну кількість книжок для інституцій, куди приходять ті люди, які не можуть її придбати. Вона достатньо дорога, і люди можуть її прийти от сьогодні вже. Вона буде в наших університетах, вона сьогодні буде в наших бібліотеках, і Житомирської міської ради, і обласної, і юнацької. І для мене це важливо, тому що з 18-го року таких книг я подарувала.
змайструвало вже дуже багато. І це все дуже-дуже важливі письменники, які дійсно творили фундамент, на якому ми стоїмо. Організатори впевнені, що продовжуватимуть і надалі втілювати ще більше культурних проєктів. У неділю, 22 вересня, у Житомирі відбудеться фінал благодійних змагань з триатлону «Залізна країна» Кубок гладіаторів. Такий захід у нашому місті проведуть вже вдруге. Як і минулого року, головна мета – зібрати кошти на медичне обладнання для Житомирського військового шпиталю. Перший етап змагань був у Радомишлі 27 липня. Минулого року ми проводили перше змагання в Житомирі. Цього разу ми проводимо в Житомирі друге змагання. За цей час ми вже допомогли Житомирському обласному шпиталю на приблизно 250 тисяч євро. Крім того, ми на міську стоматологічну лікарню змогли допомогти, притулку для тварин змогли допомогти, міські дитячі лікарні змогли допомогти. Організатори розповідають, безперечно, основною метою є допомога військовим. Однак змагання проводять і для того, аби популяризувати спорт серед різних вікових категорій населення. Спорт, він є ефективним інструментом продовження життя, як тих, хто зараз в тилу, так і тих, хто повернувся з війни. Тому ми пропонуємо таку можливість долучитися всім бажаючим. Учасники змагань проходитимуть дві дистанції – олімпійська, 1,5 кілометри плавання, 40 кілометрів на велосипеді і 10 кілометрів бігу. А також сталева – 2 кілометри плавання, 127 кілометрів вело та 21 кілометр бігу. Окрім того, цьогоріч додали змагання з бігу та скандинавської ходи. Ми дуже за сімейний спорт, що якщо хтось долає триатлон, наприклад, чоловік та дружина може пробігтися, то це в нас доступні 100-500 метрів для більш досвідчених спортсменів або для тих, хто в планах, хоч і на аматорському рівні, але мають амбіції, є можливість зареєструватися на дистанції 5, 10 і навіть 21 кілометр, це на півмарафон, і 5 кілометрів скандинавська хода. Тому такі вже в нас аудиторія розширюється. Учасників розподіляють на три вікові категорії – до 30 років, від 31 до 45 та 46+. Це для того, щоб всі могли змагатися плюс-мінус в рівних умовах з людьми, плюс-мінус фізично підготовленими однаково. Учасники змагань отримують медалі, а головним призом стане автентичний шолом гладіатора. Будь-хто бажаючий, реєстрація в день змагань буде доступна на дистанції 100-500 метрів. Якщо ви бажаєте зареєструватися на триатлон або дистанції від 5 і більше кілометрів, потрібно заздалегідь онлайн. Наразі зареєструвалися вже понад 150 людей, та організатори очікують набагато більшу кількість учасників у день змагань. Після оголошення результатів відбудеться концерт від запрошених зірок і благодійний аукціон з лотами, які підписали відомі спортсмени. Приїдуть чемпіони з Олімпійських ігор, приїдуть чемпіони в інших видах спорту, також приїдуть зірки шоу-бізнесу. Приїде Оля Сумська, вона ведуча наша, звісно. Віталій Борисюк, приїде Жора Хостікоєв, актор театру та кіно, приїде Владислава Сандига, актриса театру та кіно. От, має приїхати Олег Скрипка, завітати і побажати всім успіхів. Має заскочити Сашко Положинський. На час проведення змагань у Житомирі частково перекриють рух на декількох вулицях. Тож містян закликають враховувати це при плануванні свого маршруту. З 11 до 15:30 буде перекрито рух в напрямку гідропарка до Малої Бердичівської, Чуднінська, Лехо-Кичинського. Рух в напрямку іменно гідропарка по Чуднінській буде відбуватися в двох напрямках, тобто реверс. Громадський транспорт буде ходити по цій смузі. Міський електротранспорт на період даного часу буде призупинено. Вікторія Култунович, Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1. Консервовані, мають прекрасний експозиційний вигляд, тому це вже свого роду чисто готова виставка, яка може бути презентована житомирянам найближчим часом. Хочеться вже сказати, що це добра традиція і щиро дякую пану Сергію за те, що ви небайдужі до історії рідного краю, небайдужі до історії Житомира і готові ділитися своїми особистими колекціями з нами. Ця колекція з невеличких сокир, на жаль, не зібраний мною. Ці сокири я викупив,
у хлопців, пошуківців. Я їх знайшов реставратора, є реставратори по Україні, зокрема там Таренко, який працює в Черкащині по залізу, його направив йому, заплатив свої кошти, скажімо, але я їх вирішив все ж таки, щоб передати до музею. Тут середньовіччя, тут Київська Русь. І Чернігівська культура одна з окіра, але я присвячую цю таку міні-свою маленьку експозицію нашим пошуківцям, які на сьогоднішній день загинули. Хлопці, з якими ми були постійно в полях, знайомилися, знаєте, хобі об'єднує, так як і рибалка, і все, але хобі пошуківці – це особливо, тому що ми не одні сотні кілометрів проїздили, протоптали ці землі, шукаючи. Це наші пошуківці, житомирянини, які загинув на Звардієць, Вишневецький Юрій, це Кадисюк Богдан, це Пекарський Денис і Мазуркевич Мирослав із села Радзіна Романівського району. Ці хлопці, з якими були багато років знайомі, ну, війна забрала, тому я присвячую цю таку передачу, таку всю експозицію саме тим героям, які полягли. Ми сьогодні збираємо для нашого краєзнавчого музею добірку періоду чернігівської культури. Це в нас вже є там частина добряча фібул, є також сокири, які були знайдені, просто вони ще не реставровані, три сокири є. Є динарії бронзові. Ці сокири побутували на території нашого регіону. Тут як і безпосередньо, скажімо так, знаряддя праці і використовувалися як бойове знаряддя. Так, що... зокрема, це бойове знаряддя. Да. Бойові сокири. Відрізняються вони не лише за, там, за формою, з підборідкою, скажімо так, а й за формою самого топорища, яке вставлялося. Ми бачимо круглий отвір. Тут в перерізі більш такого прямокутного характеру має. Так же саме і тут. Тут і в залежності від ваги самої сокири підбиралися руків'я відповідне для більш важчої довше руків'я, для більш легшої коротше руків'я. Тут десь приблизно до 70 см.